Центр захисту тварин без керівника, без працівників і без фінансування. 19 із 22 працівників центру написали заяви на звільнення. Хто опікуватиметься безпритульними тваринами, а їх наразі у центрі 30, дивіться далі у сюжеті. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський залишає свою посаду у зв'язку з жахливим станом, який склався на підприємстві. Про це він повідомив під час прес-конференції, яку провів для мас-медіа 3 січня. З 1 січня нема фінансування, нема перспективи фінансування, майже нема виходу, ситуація загнана в глухий кут. То мною було прийнято рішення не погоджуватись на пропозицію мера, я пропонував йому подовжити контракт до кінця каденції діючої ради. За словами директора, комунальне підприємство у травні 2018 року він прийняв без документації та звітів про виконану роботу від колишньої директорки. Технічно підприємство було виснажене, тобто все, що змогли, ми зробили. Більшість робіт ми зробили власними силами за рахунок оцих оборотних коштів. Тобто відремонтували з капітальну кришу. Каналізацію там зробили, машини, таке все. Це все звичайна технічна робота, яку потрібно робити кожен день. Як зауважив Олександр Голобродський, про ситуацію він попереджав протягом останніх 6 місяців, але не був почутий керівництвом міста та департаменту житлово-комунального господарства, якому він підпорядковується. Має бути окрема цільова програма. Цільова програма, як ви знаєте, не прийнята. Тобто, і коли буде прийнята, я не знаю. Тому фінансування, яким чином зараз департамент шукає шляхи фінансування на перші ці 2 місяці. Одним із шляхів, що я чув, це дотендерна закупівля послуг. Я так розумію, що це будуть послуги згідно, такі самі, як на цей тендер, який я розповідав тільки що, тобто стерилізація до 200 тисяч, щоб хоча б якийсь там місяць там, чи скільки там прожити. Але це не вирішує ніяким чином проблеми. Більшість колективу з КП «Центр захисту тварин», а саме 19 співробітників, також звільняються. На підприємстві залишається всього кілька людей, які будуть доглядати за собаками. Ми зараз маємо комунальне підприємство, готове до роботи повністю, без фінансування, без працівників. Я сподіваюся, що ті 3 людини, що залишилися, вони або залишаться надовго, або хоча б до того часу, коли прийде нова команда, щоб собак було кому годувати. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.